Смарагдова мережа Emerald Network – це особливо цінні території. До неї входять об'єкти у різних куточках усієї Європи. Мережу створили та охороняють задля збереження видів і оселищ, яким загрожує зникнення у масштабах всього континенту. До цієї мережі увійшла і низка територій в Україні, наприклад, долини річок Інгульця та Дніпра. Смарагдова мережа Дніпропетровської області наразі включає 14 об'єктів. Зокрема, це і ті об'єкти, які є в складі природоохоронних територій, і об'єкти, які були створені пізніше. Це і Самарський ліс, це Дніпро-Варильський заповідник, це Волошанська дача, а також ті об'єкти, які раніше не були в складі об'єктів природно-заповідного фонду, такі як середня течія долини річки Інгулець. І от саме в межах нашого міста, в межах Криворіжжя розташовано два об'єкти Смарагдової мережі. Це об'єкт сайт UA400319 і 400310. Це долина річки Інгулець. Звісно, що цей об'єкт наразі для нас найбільш цікавий, тому що південна частина цього сайту, вона постраждала під час воєнних дій. Із таких важливих об'єктів в межах саме цього сайту є балка Кобильна, це регіональний ландшафтний парк. В межах цього ландшафтного заказника є безліч рідкісних видів, не тільки тварин, а й рослин. Від бойових дій потерпає річка Інгулець, долина якої внесена до Смарагдової мережі. Удар російських військ по гідроспоруді у Кривому Розі призвів до засмічення русла річки. Як відомо, нижче за течією відбувалися активні бойові дії. Нам іще доведеться оцінити ту шкоду та збитки, які Російська Федерація спровокувала та завдала Інгульцю. Адже річка є не тільки частиною Смарагдової мережі, вона є важливою артерією для життєдіяльності людей. У Дніпропетровській і Херсонській областях в зоні бойових дій опинилися смарагдові об'єкти – заплави річок Інгульця і Дніпра, біосферний заповідник Асканія-Нова, Національний природний парк Олешківські піски, регіональний ландшафтний парк Кінбурська коса, Дніпровсько-Бузький лиман, Чорноморський біосферний заповідник. Окупанти неодноразово обстрілювали села Ганівку та Шестерню в Широківському районі Дніпропетровської області, а також Заградівку, Осокорівку Херсонської області та їх околиці. Тут також знаходяться об'єкти мережі «Емеральд» – рідкісні рослини, тварини і птахи, які зазнали обстрілів. Для того, щоб відновити ці території, потрібен тривалий час. Звісно, науковці, ми готові їхати в експедиції, проводити обстежування, визначати, які види були знищені, які ще збереглися, який план, складати план моніторингу, план якихось відновлювальних робіт. Але все це буде залежати від того, як швидко ми зможемо мати доступ до цих територій, як швидко вони стануть для нас безпечними. І не тільки для нас, а й в першу чергу, звісно ж, і для місцевого населення. Станом на кінець грудня 2022 року більшість територій, де розташовані смарагдові мережі, звільнено від ворога. Це Київська, Житомирська, Сумська області, частково Херсонська. Але є території, які ще окуповані, тимчасово окуповані ворогом, або на яких пролягає лінія фронту. Є території, які заміновані. І тому проведення комплексної оцінки впливу військових дій на смарагдову мережу наразі неможливо. Ми можемо говорити про значні втрати рослин і тварин, які оберігаються Бернською конвенцією. Але дати повністю реальну картину на сьогодні ми ще не можемо. Коли почалась військова агресія, в Україні були відсутні методики розрахунку збитків внаслідок саме екологічних збитків внаслідок військової агресії. І саме тому на базі оперативного штабу ми створили робочу групу 73 провідних національних і зарубіжних експертів, які розробляли методики. Вже затверджено багато методик, але методика оцінки збитків смарагдової мережі на сьогодні не затверджена. Вона останні розробки. Давайте говорити відверто, увага європейської спільноти, вона дуже прикута до об'єктів смарагдової мережі, тобто це одна із пріоритетних сфер, да, на яку звертають увагу, і саме територія смарагдової мережі – це може бути окремий напрям роботи спеціальної екологічної моніторингової місії.
За рік повномасштабного збройного вторгнення Російська Федерація завдала довкілля України збитків на суму понад 1 трильйон 190 мільярдів гривень. Під загрозою знищення через воєнні дії перебувають близько 160 територій Смарагдової мережі площею майже 3 мільйони гектарів. Наприкінці листопада, початку грудня 2022 року відбулося 42-е засідання постійного комітету Бернської конвенції. На ній Україна домоглася ухвалення окремої декларації, яка засуджує агресію Росії проти України та визнає, що на відновлення природних середовищ існування та видів після війни знадобляться роки, а деякі види можуть взагалі зникнути. Наслідки від скорочення біорізноманіття через російську війну відчують не лише на українській землі, а й в інших країнах. Бо російський агресор створює підґрунтя для екологічних катастроф у цілому світі.